Бейсболка, окуляри, рукавиці та пістолет. Нападник готувався до пограбування. Здається, зломисник просто передивився бойовиків і уявляв, що все буде як у кіно. Перелякані касири падають на підлогу та тремтячими руками віддають усі гроші без найменшого коливання. Цеплять на пол! Живо! Та коли справа дійшла до справжнього пограбування, у грабіжника профана щось пішло не так. Кассир, девочка Татьяна, она как раз когда заходила к себе в обменку, она его толкнула, он ее пытался затолкнуть внутрь, а она его толкнула в стенку, и поэтому было слышно, что удар об стенку, такого в обменке быть не может, поэтому я вышел. Когда он, видно, сразу выбегать стал после того, как женщина там смогла оттолкнуть его, он, наверное, просто подразумевал, что уже все, надо текать, и... После этого попался в руки настоящему мужчине, который не побоялся и словил преступника. Той самий справжній чоловік якраз перебував у магазині по сусідству. Він не розгубився і одразу кинувся на озброєного грабіжника. В кепці, в перчатках, з оружием, в очках. Увидів оружие, він якраз натолкнувся на парня, який заходив в обмінку. Він на нього натолкнувся, це його тормознуло. Я отобрал оружие обычным приемом, скрутил его, обезвредил, выкинул магазин с пистолета, передернул обойму, удостоверившись, что там нету патронов, и вызвали полицию. Тепер любителю легкого та красивого життя загрожує до 12 років сумного відбування покарання у тюрмі. Розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Предмет, схожий на пістолет, вилучено та направлено на проведення експертизи. Цього разу касиру просто пощастило. Проте такі пограбування сьогодні вже звична банальщина. За 2016 рік тільки у столиці кількість пограбувань зросла у 2,5 рази. Зловмисники обирають або місця, де безпосередньо є гроші, а це пункт обміну валюти чи то банкомат, або вітрини з дрібними, натомість коштовними речами на кшталт ювелірок чи магазинів з електронікою. Рецепт від пограбування простий – не жаліти коштів на охорону і додаткові засоби безпеки. Витрати будуть достатньо великими. Захистити пункт обміну валют таким чином, щоб поставити, наприклад, кулетривке скло, щоб можна було розмежувати касира і тих, хто знаходиться ззовні. Для тих, хто все ж вирішив зекономити на охороні, залишається єдине – чекати на сміливців, які збережуть гроші та врятують життя дівчині-касирці. Я услышав жінський крик і просто обезвредив чоловіка. Все.